Вітаю підписники і гості мого каналу. Сьогодні відео буде з тої самої серії. Продовжую майже вже закінчення моїх історій саджанців. І мова сьогодні піде про декілька кущів. Історія їхня трішки відрізняється, але в основному сказати, щоб щось сильно відрізняло їх один від одного, нема що. Значить, до вашої уваги зараз показую кущ Red Globe. Був посаджений 3 роки тому. В тому сезоні мені вдалося зробити, він, наскільки бачу, йому сподобалось. Це одноплощина шпалера, кореневласний, посаджений під бур. Нічого не підживлювався, тільки один раз при висадці саджанця. Був куплений у наших виноградарів. Ну і по рекомендації наших виноградарів. Ну і, звісно, це вже одні з моїх останніх саджанців, тому назву я вже і назви пам'ятаю, і вже пам'ятаю, у кого я їх замовляв. Значить, вдалося мені в минулому сезоні таких 2 гарних рукавчика сформувати. Він пішов дуже гарно розвивався, то й зауважень зовсім не було. Одним словом, я в цьому сезоні мав отримати сигналку. Але не сталося, як гадалося, тому що я, звісно, і перший рік, я взагалі всі саджанці перший рік, другий рік я укриваю. На 3-й рік я вже не укриваю. А так як цьому саджанцю вже було, це 3-те літо, виходить, але в тому сезоні я не вкрив. Ну, як ви бачите, з цієї лози, з цього рукава, один і другий, ось тут нічого не прокинулося. Тобто, одним словом, лоза не пережила зиму нашу цьогорічну, яка була. Ну і, звісно, все. Я коли побачив, що лоза зовсім не проснулася, я, можна сказати, вже одним словом, я вже про нього втратив всякі надії, що з нього щось буде. Ну і, звісно, так як тут нічого нема, я собі тут подумав, а місце гарне, то я поки що вирішив нічого не робити. Ну і весна йде, треба щось посадити. Насадив я тут кабачків. Тут помідорчики, як ви бачите. Думаю, що має місце пустувати, то краще щось посаджу, буде рости. Тут, звісно, у мене квіти. В цьому місці мав бути гарний лавандійський чорний, якщо ви пам'ятаєте. Я ще до нього повернуся, покажу різницю між тим, що було на початку сезону, коли я вам показував, і зараз. Значить, це Red Globe. Одним словом, весна зовсім нічого не показала, тишина була. Ну і, звісно, я тут насадив кабачків, все як маю, як справжній господар, треба, щоб посадити, щоб земля не пустувала, так як в мене взагалі обмеження дуже на ділянці, то я і посадив і помідорчики, і кабачочки. Ну і в кінці сезону мені людина дарувала саджанці. І я її попросив, вона мені відправила, була декілька саджанців. І з тих саджанців я собі на це місце, вже з іншої сторони шпалери, думаю, там нічого нема. А тут в мене було так гарне сонечко світило, і думаю, посаджу я тут пам'яті вчителя. Ось у цих кабачочках росте пам'яті вчителя, але що хочу зауважити, з кабачочки вже не забираю, бо вони виконують гарну функцію мульчування. Тобто волога тут є. І саджанець, можна сказати, він був. Тобто я більше його тут посадив як на дорощення, бо тому що з того саджанця тільки торчало 2 корінчики. Ну, я великої надії не мав на цей саджанець, одним словом. Але як, взагалі, я так під бур викопав і посадив його тут. Вже біля цих квітів, думаю, хай дорощується, якщо витягне, якщо є потенціал, то він піде. І дивіться, як ви бачите, на сьогоднішній день саджанець гарно себе почуває, все добре, верхушки загнуті, але щоб ви розуміли, це саджанець, він був дуже тоненький, з нього торчало тільки 2 корінчика. Я взагалі
він взагалі не показував, що він щось взагалі вижиє, можна так сказати. Але бачите, верхушка загнута. Ось вона. І все добре. Одним словом, тут буде поки що рости пам'ять вчителя. На той час, коли я вже це побачив, вже йде розвиток. Ну і, звісно, як же на моїй ділянці без сюрпризів. Ще десь приблизно також 4 роки тому я був висадив. Зараз я вам покажу. От посередині цієї шпалери, ще до Red Globe і пам'яті вчителя, у мене тут посаджений, знову ж цими кабачками. Чому я вже вам пояснюю, тому що тут взагалі нічого не росло і не показувало признаки життя. В тому сезоні, поза того сезону, мені вдалося сформувати дуже гарний рукав саджанця, ось цього, що зараз я вам показую. Це мої одні з перших, я назву не пам'ятаю, тому не знаю, що це взагалі в мене за сорт. Але до чого я веду? Значить, в тому сезоні мені вдалося, поза того сезону мені вдалося сформувати дуже гарний рукав. Я поклав на плодоношення. Він гарно у тому сезоні пустив ці бруньки, все як має бути, тобто рукав проснувся. Ну, я, звісно, молодий, зелений, почав вже дуже сильно спішити, почав ще до приморозків, почав обламувати двойнички, тройнички, все так якби по феншую, бо вже весна, потепліло, все так гарно. Він так дуже гарно стартанув, рукав гарно проснувся. Ну, я, звісно, давай за роботу, руки чешуться. Одним словом, я двойнички, тройнички, все повидаляв, полишав самі гарні, і тут приморозки. Приморозки вдарили, і одним словом приморозки, я всій весь виноградник укривав, все як має бути. І я спішив, чи що, я вже не пам'ятаю, одним словом, я пропустив цей кущ винограду. Пропустив, рано встаю, рукав чорний, все, ті молоді пагони обвезли, ну, коротше, все, обмерз. А я ж двойнички, тройнички все повидаляв. Одним словом, він відчухувався цілий сезон. Толком він не відчухався, відти нічого, були якісь, прокинулися бруньки якісь там дуже-дуже сплящі. Одним словом, не було що поставити ні на плодоношення на цей рік, ні на, взагалі, коротше, нічого з того не було. От до чого моя спешка привела, ну і плюс то, що я його провтикав від приморозку. Вкрити. І все. Ну і прийшла ця весна, я до кущика, а кущик взагалі не проснувся. Я навіть його не захищав від приморозку, бо тому що там не було що захищати. Ну, він просто тишина, повна тишина. Одним словом, повна тишина. Ну, звісно, все. Я на цьому кущику я поклав вже хрест. Тут Red Globe весна що не просинається, також вже поклав. А тут я підсадив ось цей пам'яті вчителя. Ну і, звісно, що має тут все гарне місце пустувати. Я посадив помідорчики, кабачочки. Ну і все. Що відбувається? Відбувається, що десь приблизно, коли вже добряче потепліло, цей чудо Red Globe починає вистрілювати як дурний з землі, понаходив десь ці сплячі бруньки і почав так стартувати, що ого-го. Тобто бачу, що пішло добрячий розвиток. Причому я йому все залишив, все, що він тягнув, там дається, зараз пошукаю, 1, 2, 3, 4, 5. 5 лоз стартануло дуже-дуже сильно. І щоб він не жирував, я вирішив залишити все, що він тягне. Він тягнув все супер, до десь 2 тижні тому його розвиток вже призупинився. І точка росту є. Все одно точка росту є. Майже на всіх рукавах. Нема фокусу. Ось як ви бачите, все добре, але щось йому бракує, щось йому не вистачає. Якихось, мабуть, поживних речовин, бо щось, листя таке бліденьке, трошки захлорозили, щось йому тут не вистачає. Але одним, ну і вже, звісно, зараз вже куди що, нема що формувати, вже чекаю вибору якісь нормальні лози і покладу на плодоношення і на другий рік, надіюся, дочекаюся свинанки. А цей чудік що робить?
Середина літа, вистрілює маленька стрілочка з-під землі. Маленька така волосинка, що я думаю, нічого собі, я був шокований. Тут же кабачки ростуть, помідорчики, а тут він вирішив проснутися. Він просинається, як починає стартувати, як починає рости, я його причому не підживлював в цьому році ні разу, ні ті роки також. Як починає йти розвиток, починає кидати пасинки, думаю, щоб не жирував, лишаю йому все, що є. І дивіться, він все тягне, верхушки загнуті, він, виходить, середина літа вигнав ось до верхнього дроту, верхушка загнута, і йому зовсім нічого не бракує. Тобто, виходить, він проснувся, наче хтось йому дав пінка під зад, і він вирішив доганяти всі кущі у розвитку, які на моїй ділянці є. І одним словом, якщо все добре, знову є що покласти на плодоношення, але тут вже все. Я вже така ситуація, що цьому тут є ця лоза, що класти рукав місце, і тут цей проснувся, і там пам'ять вчителя росте. Гай ще, якщо все добре, мені ці сорти сподобаються, то на наступний рік ще буде місце для розвитку цих кущів. А пам'яті вчителя взагалі тут місце йому тут взагалі місця для нього не буде, якщо ці два куща в мене залишаться і будуть розвиватися. Ось така історія цих трьох кущів на цій шпалері біля городу і біля цих кабачочків. Бачите, планується одно, робляться якісь кроки по ситуації, а як кінець уже сезону, то ситуація зовсім змінюється і зовсім інша картина вимальовується. Ось так, на цьому буду завершувати. Така цікава історія цих трьох кущиків на одноплощинній шпалері. Все, до наступних відео. Бережіть себе, рідних. Дякую за те, що дивиться мій канал, коментуйте мої відео. Дякую, що підтримуєте, дякую, що за поради. Хто не підписався, підпишіться, за що я буду дуже-дуже вдячний. Все, будьте здорові, до наступних відео, бережіть себе, рідних, і все буде добре.